Доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні ми, 18 січня, почали вигонку тюльпанів. Ми винесли наші тюльпанчики з погрібу. Ось такі вони зараз в нас. Є такі сорта, які вже величенькі. Ось. Є такі ще маленькі сорта. Бачите росточки? Вони жовтенькі, тому що вони були в погребі. Вони проходили там охолодження. Ось такі. Ми їх присипали землею. Ми не купляли не тирси. Тирсу треба підготовити на піска, а землею. Вчора виносили, сьогодні я хочу їх проляти фітоспорином. Зробила розтвор і зараз проляю фітоспорином. Так, вони... І зараз в нас буде температура, десь 12 градусів будемо підтримувати. Це в нас таке приміщення, ось таке в нас приміщення. Да, тут я... Спеціальне приміщення, де я вирощую вигонку, роблю тюльпанів, потім тут проращую георгінку. Да, і зараз я проляю, ми накриваємо таким чорним, чорною плівкою, да, щоб вони підтягнулися, тому що вони маленькі, це десь 3-4-5 днів, ну 5 це, мабуть, багато, 3-4 дня вони будуть під плівкою. Потім ми плівку будемо знімати і вони вже будуть... получать сонячні ванни. Далі буду. Ось я поляла вже тюльпанчики і накрила їх чорною плівкою. Ось всі вони будуть так накриті. І тут у нас є такі тюльпанчики, що ми посадили в горшочок, лишилися. І от бачите, які корінці тут хороші. О, тут видно, бо всі корінці гарні. В ящичках так не видно, а в горшечках, ось вони всі повилазили, гарні такі корінчики. Значить, гарне укорінення, гарна йде вигонка. Ось я їх теж сюди поставлю під плівочку. Їх лишилися в мене тут 4 такі горшечка. Всі сюди поставлю. І вони тут будуть підростати, набиратися сил. Ось, прикрила все. Такі сьогодні... зробила операцію по тюльпанам. Дякую.